На підлозі весь у крові зі страшними ранами на голові та суцільним місивом замість обличчя. Таким побачив свого 37-річного брата мешканець села Луциківки, коли зайшов його провідати. Чоловік кинувся до родича, хотів допомогти, але одразу зрозумів, що той уже давно мертвий. А вже за кілька годин, за 40 кілометрів, у Сумах копи вдягли кайданки на жорстокого вбивцю. Той просто шокував своїми откровеннями. Ну отак, от тричі. Щас, ви так метою прилаж... Ділаю його тричі, отак. Прилажіть, куди ви мені дали? Приблизно. Тихо-тихо, аккуратно. Отак. І отак. Гамселив він нещасного не чим-небудь, а уявіть лише сокирою. З останніх сил скривавлений чоловік спробував заховатися від нападника у будинку. Але той наздогнав його і взявся жорстоко катувати. Ось так, ось так. По чашечку. Питання. І погнав. Усе це 30-річний вбивця розповідає без жодної тіні розкаяння. Здається, він навіть смакує моторошні деталі жорстокої розправи. А наостанок, послухайте тільки, називає, у скільки оцінив життя своєї жертви. За 30 гривень, так. Ви розумієте, що ви скоїли вбивця? Та, звісно, розумію. А чого не розумію? Але звідки такий шокуючий цинізм і звіряча жорстокість? За що вбивця виніс вирок молодому селянину? Усе виявилося жахаюче просто. Того фатального дня чоловіки зустрілися в оселі спільного знайомого на посиденьки. А коли закінчилося спиртне, нашкребли ті самі злощасні 30 гривень і відправили за добавкою Петра. Дали йому кошти, щоб він придбав чергову пляшку горілки, але не повернувся до компанії. Затриманий. Пішов його шукати і знайшов його вдома. Між ними виникла сварка, де було заподіяно йому тілесні ушкодження та вбивство. Місцеві вимагають для убивці максимального покарання. Але чи ж варто було за якісь нещасні 30 гривень відбирати чуже життя і руйнувати власне? Аби подумати над цим філософським питанням, чоловік матиме цілих 15 років за ґратами.